Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монт Маленькі Танки. І в цьому відео я вам хочу розповісти про ось цей чудовий преміум танчик 8-го рівня. ЛТшка, радянська, комусь вона не подобається, але мені вона навіть заходить. Отримати її можна буде безпосередньо, якщо заходити в гру з 1 по 25 грудня. Про це я вам більш подробно та детально розповідав в минулому відео. Якщо ви не дивились, то можете піти подивитися, послухати, що до чого, і для себе вже зробити якісь висновки. Чи варто воно, чи ні? Якщо танчик маєте, то ну, там поки що інформації не було, чи буде компенсація в голді з мінусів. Так, все ж таки це преміум танчик, тому компенсація зазвичай в сріблі. Але якщо не маєте, ну я би радив забрати. Тим паче танчик непоганий. Зараз все це і побачите, як він грається. Так, в нього проблемні КВН. Є така проблемка. Тобто більш такі позиції попсові заходити не будуть. Ух ти ж, блін, щось вони так вкатують всі разом. Так жваво їдуть. Катосить, бачу. Оп. Трішки закидуємо. Чудово. Але треба уважно дивитися. І вліва, і вправа, з усіх сторін. Бо тут лізуть. Там можна було б накинути. Спробувати. Ну, можна отак накинути. Агресивний дефендер. Диви, яке, ага. Агресивний дефендер. Ну, вони так агресивно під'їжджають і агресивно від'їжджають, насправді. Тут з приколів голда, якщо що, ББшки. І вона гарно навішує проти восьмих рівнів, проти важких танчиків. Так, що ще з мінусів можу сказати? З мінусів можу сказати, що КВН, да, тут торба. І виїжджати отак на два танчика, на жаль, небезпечно. Тобто, якщо більш-менш позиція була б ще гарна, то все було б в нас відносно чудово. Але, тим не менш. Тим не менш. Чиріка ми майже забрали. Супер. Чиріка вже розкатали. Так, тепер просто відпрацьовуємо по важким танчикам і супер-пупер, все чудово. Гарно, файно і все таке інше. Да, як бачите, я частенько використовую голду, бо без голди проти важких танчиків на цьому радянському... Тихо. Вітряному танчику не пограєш. Але він з гарною альфою. Він гарно мінусує, він гарно критує, він гарно підбиває. З підпалом може дати непоганий танчик. Класна швидкість. Тобто я відчуваю, що це ЛТшка така, котра, ну, вкатує, закатує, все що завгодно робить. Іншими словами, в прямих руках, на мою суб'єктивну думку, навіть трошки імба. Особливо в топі. Якщо ви граєте в топі, то взагалі чудово грається. Якийсь AMX Defender в мене пригорає, я вже розповідав. Тобто серед ЛТ це один з найкращих, бо він хоча б броню якусь має, і на ньому грається, ну, не так боляче. Воу! Майже Гаріку на бошку зробили. Гарний такий бій. Чудовий. Можете одразу побачити, як воно грається в топі. Але, звісно, проти дев'ятих рівнів ще важче. Але з приколів, знову-таки, нагадую, тут у нас голдові ББшки, котрі гарно всіх пробивають, і я, ну, раджу користуватися частіше. Так, по фарму, як бачите, хоча 50 тисяч чистими. І це з розрахунком того, що я голду юзав. Класний танчик. Реально класний танчик. Голда ББшки. Щось-то він і може. Тобто, якщо їздити постійно, змінювати позиції, він чудово заїжджає в тили, накидує ще з підпалдосами, і топлівні баки, і все, що завгодно. Може БК критануть. Тут і все ж таки калібр немаленький. Його хоча б, давайте почнемо з цього, що його хоча б поважають цей танчик і трошки бояться. Не всі, але тим не менш. Хто розуміє, що він може, якщо ти більш-менш там у тебе під 300 хітпоінтів, і ти виїжджаєш на цей танк мазуватися, то він тебе може забрати.
А коли граєш на якійсь іншій ЛТшці, у котрої, вибачте, там 180 середнього, да? 170, 200, 220, ну щось таке незрозуміле, маленький калібр, фігня, іншими словами, вас ніхто не поважає, на вас просто вкатують, гарюку на бошку роблять, коротше, знущаються, анігілірують все, що завгодно. Цей танчик, якщо грати від башти десь, якщо знайти позицію, то його ще фіг проб'єш. Просто фіг проб'єш. Плюс він на ходулючки, коли ганяє, то гарно ще ловить рикошетики, як це було з Бураськовим. Тобто танчик чудовий. Я зараз подивлюсь, чи хтось тут є, чи нема. Чи мене ще поки що ніхто не прокинув. Поки що ніхто не прокинув. Добре. Угу. Бачите, в нас, якщо позиційна гра, то гармати не гірше, ніж у Т-54-го. Але вибачте, це 9-й рівень, а ми 8-й. Ух ти ж, йок! Не зрозумів навіть як. Я не зрозумів звідки. Це проджети якось так закинуло? Ух, Т-30 влупив. Жорстко. Т-30 жорстко мачканув. Та йохана манатка, що це відбувається? Як мені накидують? Ну, без приколів, я щось не розумію, що за фігня? Каде, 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 шановні? Галда. Купа шотників? Насправді. І тут треба розуміти, що як швидше ми заберемо купу шотників, то краще в нас підуть справи. Чудово, чудово. Справи, я бачу, чудово йдуть. Т-30 в КД. Лупимо, забираємо, вмазуємось, катуємо. Взагалі шустрий. Взагалі такий шустрик. Цікавий, чудовий танчик. Обожнюю. Як він грається. У мене на ньому, на диво, високий відсоток перемог. Якщо цікаво, я можу навіть показати, який. Не супер багатько боїв, але нормальна середуха. Гарний відсоток. Тобто на цьому танчику в мене виходить грати. Вже розповідав, ну, свою суб'єктивну думку. Мені серед ЛТ він найбільше подобається. Один з найкращих. На 8-му рівні. Тобто такий, що може щось зробить. Так, скатився Гарік. Ай-яй-яй, не встиг, так би четвертий фраг вже отримав би. Ну і грець з ним. Зараз спробуємо на шерифа ще вкатить. Да, пересувається, чудово, переходимість непогана. Гармата нормальна, пробиває гарно. Користуйтесь голдою і взагалі буде чікі-бамбіна. Бамбоні і не тільки. І бамбоні, і бамбіна, все що завгодно. Ой-ой-ой-ой, не встиг. Просто не встиг зробити 4 фраги, але тим не менш. Косарик ми насвітили. Гарно ми так прокидали, накидали. Чудовий танк. Реально чудовий. Не найкращий, але тим не менш, особисто для мене. Так. Найкращий. Серед елки. Легких танчиків. Перша ступінь. Якщо б ще трошечки, я думаю, і взяли б майстра. То треба буде якось, до речі, на ньому поганять, спробувати взяти майстра, бо майстра якраз і немає. А перша ступінь в мене аж 4 штуки. Так, обіцяв показати середуху. 1751, що не так багато, але ти на ЛТ більше світиш. Вибачте, він не так дамажить, він гарно світить. 84%. Тобто, як розумієте, я на цьому танчику розумію, так. Як грати, мені подобається і все ж таки якийсь досвід маю. На цьому в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. А що ви дивитесь? А не дивіться. А не дивіться. От не треба. Не треба дивитися. Всім па-па і до нової зустрічі. І, до речі, про ханічка. Хто приймав участь в розіграші, я в телеграм-каналі залишив допис, де звернувся до тих, хто приймає участь, то напишіть, будь ласка, щоб я зрозумів, що ці люди виграли. Бо мені нема можливості відправити подарунки, ці люди чогось не пишуть нічого. Якось так. Дякую велике.